Окрім розглянутих інструментів, є також ще у нас і інструмент екструдування. Давайте, наприклад, вийдемо з режиму редагування, видалимо сферу і додамо, наприклад, куб. Інструмент екструдування працює також в режимі редагування об'єкта. Тобто ми повинні перейти в Edit Mode. Давайте тепер ось тут ми оберемо його. Інструмент екструдування доступний нам як за допомогою гарячих клавіш, так і за допомогою відповідного пункту меню. Причому інструментів екструдування тут є певна кількість. Давайте ми, наприклад, виділимо ось цю грань. Натиснемо і утримуємось дану кнопку, і бачимо з вами велику кількість цих інструментів екструдування. Наприклад, якщо обрати перший, у нас з'являється ось такий жовтенький маркер, потягнувши за який, ми з вами якби видавлюємо об'єкт, додаючи новий елемент. Виділяємо наступний. Тобто видавлюванням ми можемо створити якусь нову форму. Переключимось на інструмент вибору. За допомогою гарячих клавіш ми можемо видавити форму. Давайте ось цю грань візьмемо. Натиснувши клавішу I, то гаряча клавіша для екструдування – це англійська клавіша I. Якщо ми натиснемо з вами Alt-I, то відкриється ось таке меню, де представлені всі ті ж пункти, що і ось тут. Тобто, наприклад, вибравши Extrude Alone Normals, на перший погляд начебто нічого не змінилося, але це до тих пір, поки ми з вами не обираємо, наприклад, дві грані. І ось тут ми можемо робити якісь ось такі речі. І знову ж таки, у нас з'являється меню останньої дії, в якому ми можемо коригувати те, що ми зробили. От, встановивши всього один прапорець, ми отримаємо щось таке. Наступний пункт, ось тут, Extrude Individual, також передбачає виділення, наприклад, кількох граней. Давайте ми виділимо. Ось так зробимо. Якщо ми так будемо видавлювати, ось, наприклад, цей інструмент візьмемо, у нас буде ось така картина. Поверну назад. Якщо ж ми оберемо ось цей варіант, грані будуть видавлюватися в цьому напрямку. Ну і Extrude to Casa, якщо ми обираємо, давайте яку-небудь грань, Ctrl-Z, виділимо ось цю, оберемо. При кліках у нас видавлювання буде відбуватися за нашим курсором. Також видавлювати ми можемо не лише грані, наприклад, а і вершини, і ребра. Давайте ми перейдемо в режим редагування, підрозділимо даний куб. Скористаємося інструментом екструдування, але виділимо, наприклад, одне ребро. Ось ми екструдували. Тепер, перейшовши в режим роботи з гранями, ми можемо екструдувати ось дану грань вже. Ось такий об'єкт ми отримаємо. Ось той отвір, що у нас утворився, ми можемо закрити, наприклад, перейшовши в режим роботи з ребрами.
змінивши інструмент, виділяємо два ребра, натискаємо клавішу F. Таким чином ми отвір закрили. Те ж саме можна, наприклад, екструдувати вершину. Ми обираємо або інструмент екструдування, або натискаємо І, клавішу гарячу, і теж екструдуємо. Повернемось назад. Нехай у нас буде ось такий куб поки що.